Про скандал з прокурором і дороги. Понеділковий ранок очільник Прикарпаття Олег Гончарук вирішив розпочати з прес-конференції. Насамперед, зі свого боку, пояснив ситуацію щодо інтернет-перепалки між головним прокурором області Ігорем Настасюком і губернатором Одещини Михайлом Саакашвілі. Нагадаємо, днями Настасяк критикував вислови Саакашвілі на адресу прокурорів та хвалився, що Гончарук з ним радиться з різних питань. Натомість, зі слів голови ОДА, єдиний, з ким він консультується, це президент України. Тому чи консультуюсь я з паном Настасяком? Ні, не консультуюсь. Але в силу своєї посадової інструкції, як голови обласної державної адміністрації, дуже є багато питань, коли дзвониш до прокурора і нормально задаєш питання. Чи по якомусь кримінальному злочину, чи по якомусь іншій події. Але запитання і консультація – це інші речі. Ініціювати відставку прокурора Гончарук не збирається. Вважає, що це не привід, адже посадовцем керували емоції. Користуючись нагодою, очільник області прозвітував журналістам і про ситуацію з ремонтом доріг. Запевнив, що латати траси, на які Верховна Рада виділила понад 300 мільйонів гривень, розпочнуть вже у серпні, адже зараз відбуваються тендери. Ці гроші, які в розмірі 310, 75 і 40, 425 мільйонів, вони будуть вкладені в дороги, в якісні дороги. І ці дороги до жовтня місяця, я наголошую, до жовтня місяця, не так, як ми робили там до грудня, а до жовтня місяця будуть закінчені. Зі слів головного дорожника області Миколи Процєва, виходячи з такої суми грошей, траси вимушені ремонтувати за двома технологіями. Одна дешевша – це зрізання старого покриття і вкладення на його основі нового шару асфальту. Інша дорожча – із повною заміною дороги, так як це відбулося в Івано-Франківську на вулиці Набережній. Тобто долина робиться на даний час це по такій технології дешевші, тобто фрезерування і пристеляння. Львів в основному ресайклінг, це дорожча основа. Великий напрямок руху, в більшості, теж не всі участки, але в більшості. І Ворохта, це по цьому теж дешевшому методу. Дорожники заспокоюють, навіть дешевший варіант може прослужити понад 10 років, а ділянки, які ремонтуватимуть за дорожчою технологією, ще більше. Ларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.